А в Кабміні сьогодні обговорювали плани на наступний рік. Це реформа децентралізації і соціальні виплати для людей з інвалідністю. Яких змін чекати з січня 2019-го? Про це в сюжеті Лариси Зубанко. З нового року в Україні стартує наступний етап децентралізації. За прогнозами Володимира Гройсмана, процес триватиме 600 днів. На територіальні громади чекають законодавчі зміни. Зокрема, розподілять повноваження органів місцевої влади. Ми змінили бюджетну систему в країні повністю докорінно. І місцеві бюджети отримали додаткові фінансові ресурси. Почали з'являтися об'єднані територіальні громади. Ми маємо зараз вийти на новий етап реформи децентралізації, щоб в 2020 році всі необхідні рішення були ухвалені, і ми отримали всю територію України, яка буде формуватись з відповідних самодостатніх спроможних громад, і це можливо. В планах уряду не лише надати більше повноважень місцевій владі, а й забезпечити розвиток демократії в регіонах. Тож з 2019 року на законодавчому рівні планують закріпити проведення місцевих референдумів та розширити повноваження територіальних громад. Ми маємо до 2020 року провести вибори вже на новій основі місцеві. Ми маємо закріпити розподіл повноважень різних рівнів влади вже остаточно. Ну і я вважаю, що ми можемо в лютому місяці вийти на одне фундаментальне рішення – це зміни до Конституції в частині децентралізації місцевого самоврядування. На засіданні уряду говорили і про рівень життя людей з інвалідністю. У планах профільного міністерства – індексувати соціальні виплати наступного року. Пріоритетом залишається інклюзивна освіта. В Україні вже створено 477 центрів, які визначають індивідуальну програму для дітей з інвалідністю. В наступному році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, підвищується на 9,4% і становитиме з грудня наступного року 1638 гривень на місяць. З 1 січня 2019 року запроваджується новий вид соціальної допомоги для осіб, які доглядають за дітьми хворими на тяжкі захворювання. За один навчальний рік у нас зросла кількість цих дітей на 61%. Зараз їх вже є майже 12 тисяч. Ми тренуємо людей, психологів, тих, які будуть працювати з цими дітьми. Та освітянам ще є над чим працювати. Безперешкодний доступ для дітей з особливими потребами забезпечено лише у 2/3 українських навчальних закладів. Лариса Зубенко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».